Мене звати Каріна Дмитрівна, я юристка компанії «Мережа права». Хочу з вами поспілкуватися стосовно вже завершеної нашої справи. Представтеся, будь ласка, яке у вас звання, посада, в якій структурі проходили службу? Сущенко Станіслав Владиславович, старший сержант, займав посаду головний сержант взвода. Чудово. Скажіть, будь ласка, з якою проблемою ви до нас звернулися? Не виплачували гроші, які були, які вони повинні були заплатити за лікування. Тобто вам не виплатили кошти, відповідно, додаткову грошову винагороду за період лікування. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи ви здійснювали, можливо, спробу самостійно вирішити це питання? Так. Казали, що там щось не виходить з документами. Тобто не уточнюючи, що сам. Ось, чому саме вирішили звернутися до адвоката, а не намагатися вирішити це питання самостійно надалі? Я не бачив сенсу, щоб я міг щось сам зробити. Скажіть, будь ласка, скільки ви по часу, відповідно, перебували на лікуванні? З 27 лютого 2024 року по десь жовтень, там десь 20-ті числа жовтня. Так, дійсно, насправді ця справа потребувала додаткового вивчення. Частина не одразу реагувала на наші запити, тому довелося в даному випадку писати скаргу на Міністерство оборони, так, щоб вони зреагували. Надали вони відповідну відповідь нам, в якій вказали, що обов'язково розглянуть це питання детальніше, визначать, чи є підстави нарахування таких коштів. Ось, і довелося повторно надіслати документи, хоча до того ми це робили двічі. Тому справа дійсно була складна. Скажіть, будь ласка, скільки по часу зайняло вирішення цього питання саме з нашою компанією? Ось якраз десь це був, мабуть, липень. Так, і в лютому вже прийшли гроші. Чудово. Яку суму ви отримали? 693 тисячі. Чудово. Скажіть, будь ласка, якісь, можливо, внутрішні побоювання звертатися до нашої компанії? У вас були сумніви? Нічому. Я ж правий, я ж не намагався чогось, чужого взяти. А як ви дізналися про нашу компанію? А я з вами раніше співпрацював. По другій справі. Так, і наразі звернемо увагу, що ви також співпрацюєте вже після успішного вирішення справи з нами по перерахунку за прожитковим мінімумом вашого грошового забезпечення як військовослужбовця, так, і по компенсації втрати частини грошових доходів у зв'язку саме з порушенням термінів виплат, саме ось цієї виплати по лікуванню. Скажіть, будь ласка, що б ви порадили, можливо, для таких військовослужбовців, як ви, в такій ситуації звертатися до адвокатів, чи все-таки намагатися вирішити питання самостійно? Тому що... частини різні бувають. І, взагалі, я сумніваюся, що сам своїми силами хтось зможе це зробити. Абсолютно точно. Дуже вам дякуємо за відгук, що змогли виділити декілька хвилин свого часу і приділити їх нам. Тому вам всього найкращого і надалі будемо вести з вами комунікацію стосовно вирішення інших справ. Гарного дня вам. Вам також. Дякую. На все добре. На все добре.